Ісака та виконувача обов'язків військового комісара Тернопільського військкомату підполковника Андрія Мисква. І, будь ласка, про можливі обмеження приміщення військового зобов'язання. Шановні колеги, в останній час в засобах масової інформації, в суспільстві десь розпускаються чутки, починається жорстока четверта хвиля мобілізації, якимось чином там будуть ущемлятися інтереси громадян, обмежуватися права і свободи і так далі, і так далі. Ми на сьогоднішній день констатуємо той факт, що проведено 3 мобілізації. Відверто кажучи, ми не 100% задоволені самою мобілізацією, але ми виконали завдання, які поставлені були перед нами президентом, Кабінетом міністрів. На сьогоднішній день питання не стоїть четвертої хвилі мобілізації. Указу президента немає. Над цим на сьогоднішній день я і військкомат, відверто кажучи, не працюємо. Йде звичайний режим роботи в основному порядку, як повинно би бути в тому стані, в якому знаходиться держава. Щодо обмежень, щодо прав, щодо свобод наших військовослужбовців, відверто скажу, це трошечки десь перебільшення. Ніхто нікого не обмежує, ніхто нікого не переслідує. На сьогоднішній день проводимо в області, чи верніше, вже завершуємо. Андрій Юстакович розкаже, який стан речей по мобілізації строкової служби. На сьогоднішній день йде повним ходом створення загонів самооборони. Теж, відверто кажу, не зовсім задоволені темпами, але цей процес, його підігнати неможливо. Є об'єктивні на це причини. Він йде своєю чергою, і я думаю, що ті завдання, які перед нами ставить президент, ми їх виконуємо. Я пропоную надати слово виконуючому обов'язки воєнкома.